Коли відбувається справжня війна, то тоді, на мою думку, в першу чергу поражаються ті, хто, значить, готовий організовувати і керувати. А в нас, виходить, Верховна Рада у прямому ефірі веде засідання. Тому це вказує на певний договорняк, на мою скромну думку. А українці є жертвами в цій всій історії. А саме більше, я не розумію тих українців, які підтримують ось цю всю двіжуху. Ну, бо, понятно, вони прекрасно знають, що вони там не мобілізаційного віку, і вони оце підтримують, давайте. А я вважаю, що тут тільки якісь договори мирні укладать, зупинять ці всі процеси. Тому що кожен день гинуть українці, а всі, знаєте, продовжують далі мовчати, ніби так і потрібно.